Сьогодні 26 січня 2023 року, черговий день боїв на Бахмутському напрямку, де знаходиться, зокрема, батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. Йдуть важкі бої, ворог вже багато місяців намагається проводити наступальні операції, стягує сюди фактично всі боєздатні частини, які в нього лишаються, кидає сюди всі свої резерви. План ворога полягає в тому, щоб з флангів обійти і оточити Бахмут, і він намагається це робити вже дуже довгий час. Але нічого наразі у ворога не виходить. Попри те, що йдуть дуже напружені бої, ворог намагається вести штурмові дії, намагається кидати великі сили піхоти, техніки, використовує артилерію. Але українська оборона стоїть міцно, і ворогу наносяться величезні втрати. Ворог сточує свої сили на Бахмутському напрямку, і з кожним днем це стає все більш очевидно. Хоча, звичайно ж, натиск все ще дуже сильний, ворог кидається як поранений звір, але дух українського воїна значно сильніший. І це дуже чітко видно, тому що ворогу доводиться використовувати вже в повний зріст, як то кажуть, методи, подібні до використання заградотрядів під час Другої світової війни. Доводиться використовувати жорсткі репресії по відношенню до свого особового складу, тому що це єдиний спосіб змусити окупаційних солдат йти в атаку. Йдуть важкі бої, українська оборона тримається, і перемога буде за нами. Слава Україні!